відповідь страшно. На другий день після виборів мирна демонстрація в Кишиневі з вимогою перерахувати голоси виборців на парламентських перегонах перетворилася у збройний похід на органи влади. Електорат громить президентську адміністрацію і парламент. Поліція, прикриваючись щитами, відступає. Поранених виводять під щільним прикриттям. З меблів та оргтехніки, викинутих з вікон захоплених державних установ, на вулицях розкладають вогнища. Серед поліцейських та випадкових перехожих десятки поранених. Повернути собі будинки парламенту та президентської адміністрації владі не вдалося. Вони залишаються під контролем повстанців. Інформагенції повідомляють, кілька десятків молодиків перебувають в одній із зал президентської канцелярії, фотографуються і пишуть фарбою на стінах «Геть комуністів». Перші поверхи будівлі парламенту палають. У багатьох демонстрантів у руках прапори Румунії та Євросоюзу. Серед гасел одне з найпопулярніших – «Ми румуни». Недільні вибори принесли Компартії на чолі з президентом країни Володимиром Вороніним 60% голосів виборців. Переважна більшість учасників акції протесту – студенти і молодь, яка заявляє, що не бачить для себе майбутнього за влади комуністів. У зверненні до народу президент Воронін заявив, що опозиція в останні 24 години пішла на збройне захоплення влади. Сьогоднішні події у Кишиневі Воронін назвав державним переворотом. На вечірньому мітингу в Кишиневі лідери трьох опозиційних партій Молдови закликали своїх прихильників припинити агресію і протестувати мирно. Глава ліберально-демократичної партії Влад Філат заявив, що опозиція передала свої вимоги владі, але остаточної відповіді ще не отримала. Мітинг у Кишиневі триває. Дмитро Фордак, ТСН, студія 1+1.